Serce
скарбы мудрости и умелости, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, u Jakiemusia pełnota bóstwa, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, upodobania i Carza Niebieskiego, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, spełna Ty Bogiem był się otrzymali, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, pragnąc wiecznych wyżynia, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, cierpliwej i wielkiej miłosierności, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, szczodrej miłości, kto do Ciebie zwracaється, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, krynica życia i światłości, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, umilостивление за грехи наши, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, napełnione zniewagami, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, złoczyństwami naszymi zmuszone, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, posłuchmiane aż do śmierci, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, dzidaj prawitaje, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, krynica wszelkiego sucieszenia, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, życie i uwaskraszenie nasze, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, supokój i pojednanie nasze, zmiłuj nad nami. Serca Jezusa, żywая wiara
Твою живей владамец на веки вечные. Amen. По Єзу найбільша купитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється на подношу Твоего алтаря. Мы Твоя власность и Тебе належать можем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоему, aby jeszcze wróć zjednаться z Tobą. Многие еще не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебя, поражаючи заповедями Твоими. Змилуйся над ними и другими, Поезу наиласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Благодаром славу Єзу і только вірникам, які ніколи не відкрилися від Тебе і синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, как найхудшие вернулись в батьковский дом и не сгинули от неоставшей голоду. Будь благодаром для тех, кто помилковать и разнезгоду отлучивших к Тебе, проведи их до пристанку правды и единства веры, как худко настала от молчания един пастырь. Одари костюм Твой беспечной свободой, дающий народам спокой и сгоду, ученикам научившим мир от края до края, один узносивший голос. Хвала Божьему сердцу, просветло и пришло для нас избавление, и Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Святый Архангел Михаил, бережи нас у змагании, будь нам обороною супроть спокусы и спас от злого духа. Просим Тебе, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, княже войска небесного, могутностью Божией скинув пекло шатана и інших злых духов, які разгуб душ свою спасете. Таємницю сакрамента, ускоряймо щиро всіх, тратить здоров'я права, Божо новий заповедь, що нам розум не тлумачить, свято віри принясе. Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Богу вечного життя, Духу, что от них походит, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты наисвятейшим сакраментом сегодня нам условить свои руки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завжди отчували в своей плен Твоего откупления, які ж вірші владаєш на віки вічні. Амен. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу честь и порядка вечно. Хай будет Иисусу честь и хвала. Хай будет честь и хвала.
Bicie udowodnił się narodem, radosnym głosem śpiewajcie Bogu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Всім привітання, вечорної святої мши, і шмат нас, сподіваємося, з того боку камери так само трошки є. Ось там усім привітання, запрошую нас на молитву. Сьогодні молимося за святої пам'яті Францишка, Павла, Надію и Леонору, просячи о вечное счастье для их. Как мы могли годно скласть наисвятейшую веру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешили верили, думкою, словом, учеником и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, наисвятейшую, завсёды Пан Марии, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. И хай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, Ты учинил нас детьми святла, дякуючи ласці усиновления. Не допусти, как нас огорнула темра неправедности, але допоможи, как мы завсёды жили у святлі Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володает в єдності Духа Святого, Богу прозвучи веки вечные. Читання книги пророка Амоса. Слухайте слово, якое Пан промовив супроти вас, сини Ізраїля, супроти всього племені, якое вивів я з землі єгипетської, кажучи. Тільки вас признав я, що всіх племенів землі, тому навідаю вас судом за всі беззаконні ваші. Ті ж пойдуть двоє разом, ті не домовляться поміж собою. Ті ж рикає лев у лесі, коли нема перед ним здобичі. Ті ж подає свой голос і виня з логова свого, коли нічого не зловила. Ті ж трапить птушка в гатвину землі, коли сила нема для її. Ті ж подиметься з землі петля, коли нічого не трапило її. Коли трубить в городе рог, ті не сполохавши народ. Ті ж буває в городе бедство, якое не Пан учинив. Бо Пан Бог нічого не робить, не відкривши свою таємницю слугам своїм пророкам. Лев почав рикати, хто не сполохається. Пан Бог сказав, не буде пророчити. Я ніщу вас, як знищив Бог Содом і Гомору. І були би ніби головешка, вихопленные з пожарища. І все одно ви не вернулися до мене, каже Пан. Тому так зроблю я з тобою, Ізраїль, а покольки так зроблю з тобою, подрихтуйся до зустрічі з Богом твоїм, Ізраїль. Гэта слово Божие. Дякую Пану. Памятие у своей справедливости, памятие у своей справедливости. Ты, Бог, не ждай беззакония, грешник не будет жить коля тебе, несправедливые не вытрывают перед Твоими очима. Пане,
ненавидишь усіх, кто чинить беззаконие, загубишь ты, кто кажет лушню. Человек кривожерный и подступный, брыдкий для Пана, а не деяние у своей справедливости, а я в великой милосердности Твоей увойду в дом Твой, поклонюсь святыне Твоей святой, убоязи перед Тобой, а не деяние у своей справедливости. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Сподіваюся на Пана, довіраю я Його слову. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія по Луки Матвія. Хвала Тобі, Пане. У той час, коли Ісус увійшов у човен, увійшли за ним його учні. І ось почалася велика буря на морі. Так що човен накривали впали, а він спав. И подошедшие не разбудили его, кажучи: «Пане, ратуй, мы гинем». И він каже їм: «Чого ви сполохалися, малої віри?» Тоді, уставши, заборонив Петра и море, и настала великая тиша. А люди дивились и казали: «Кто он такие, что ветры и море слухаются его?» Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Прощайте. Дорогі, сьогоднішнє Боже Слово, яке чуємо, говорить нам про відавочні речі, які відбуваються в нашому житті. Першим читанням з книги пророка Амоса, його ж словами, словами пророка, Бог говорить для народу менавіта про відавочні речі. Про рыб Иван, который бачит здобычу іншим випадком, не рыкає, не рычить. Про то, як робить у городі рог, всі полохаються, тому що нечто здарилося. Так само різні інші речі пророк говорить, що те, що відбувається, воно в світі все логічно. І так само на закінчення додає, що я знищу вас, як знищу Бог Содом і Гомору. І ви були ніби як головеші. А все одно ви не вернулися до мене. Якби так само Бог має на увазі, кажучи ці слова, що наскільки тверде серце чоловіка у послухняності Богу. То все як логічно. Все відбувається по чорзі. Бог запланував у світі, як має бути. Нічого не відбувається, навіть бедствие, яке відбувається, не на що по волі Бога, а Божому допуску, допущенню. Тільки чоловік настільки має твердий карт, що навіть коли Бог його карає, то він цього не розуміє. Він не хоче вернуться до його. І, звісно, це парадокс. Це парадокс, який тяжко зрозуміти, але менавіта такий чоловік. Сьогоднішнє Євангеліє так само, де говорка йде про те, як учні були на морі, в човні, де Ісус спав,
конечно, тяжко уявить, что можно спать подчас буры, когда эту воду там водой так само заливали, учні боялися, почали будити Єзу. Тяжко уявити, що він мог спати. Але раз возьмете випадок, так само Ісус хотів би показати те, що все, що відбувається в світі, що чоловік, коли має можливість заховати життя, дякуючи Божій предбачливості, дякуючи Божій волі, що все, що відбувається, то, что мы живем, что мы испуем, что маем, дякуючи тому, что Бог это запланировал. И, конечно же, учни удивились тому, что им заборонили храм, но стало велика тиша. І справді, ось це здарення показує нам, наскільки Бог моцний, наскільки Бог з'являється всемогутним, наскільки Бог керує не тільки з'явами природи, не тільки тим, що відбувається в світі. Бог лічиться світом, що те, що є навколо нас, воно існує по Божій предбачливості. З тим, що дає Бог чоловіка стару свободу, дав йому можливість вибирати між добром і злом. Дав можливість, щоб чоловік сам вирішав про свій льос. І навіть Бог не має на це впливу. Ну, так хочеться. Тому що іначе чоловік не був би свободним. Бог не може збавити чоловіка супроти волі самого чоловіка, коли чоловік не прикладає намагання, коли чоловік не хоче. І це звучить в першому читанні з книги пророка Амоса вельми так реально і вірового. Тому розважання сьогоднішнього слова дотичить, звісно, відовочних речей, але так само того, що чоловік завжди має вибір. Ці вибрати Бога, ці так само вибрати те, що чоловіку самому подобається, що не везе до Бога. І коли, наприклад, ми бачимо якусь небезпеку, просте порівняння, костер горить, да? Хтось тут із вас гладко в руку костер, взяв по голові рукой, думаю, что нет. И ведомо, что человек ведает, что его ткани, да? Что ему шпарится, что будет болеть, и далее, тому этого не робить. І знову ж таки, це відовочно, ну, це зрозуміло, це розуміємо. Однак у випадку вибору Бога, або його не вибору, чоловік часто яким чином заходить від відказності, шукає інших дорог, шукає інших можливостей, які ведуть до греху, от ведає, що так не повинно бути, що в эту дорогу не буде. Але Бог чоловіку не забороняє, тому що старує його волю. Тому сьогоднішнє слово так само закликає нас до того, як ми мудро користалися нашою свободою. Мудро користалися тим, що маємо від Бога, тим, що з'являється недовольним, але так само дає нам можливість бути повні людьми і вирішати свій рост. Да Бога я закликаю учить своих детей святостью, снесем спокойно спокойные молитвы и просьбы. Молимся за Святого Отца, чтобы он нужно кировал Христовым Костелом, тебе прочим, что это молимся за людей, которые живут в материальном добробыте, как они памятали о потребах своей души, тебе прочим. Молимся за нашу парафию, чтобы она была соправдной Божьей семьей, тебе прочим. Молимся за молодь, яку не копає віри во власні сили,
кабы нас знайшла сапраўдную моц у даверлівым адданні сябе Христу. Цябе просім, молимся за наших близких померных, за Францишка, Павла, Надею и Элеонору, как Бог принял их от своего вечного молодарства. Тебе просим. Молимся за нас, утельников этой святой мши, как прошлое спознание властной слабости умацовывало нашу веру в Пана Бога. Тебе просим. Всемогутный Боже, мы доложили Тебе нашей просьбы. Верим, что Ты наполнишь нас своим спокоем. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Благословенный Ты, Пане Боже, существу, дякуючи Твою щедрості, на тримання хліб до землі і праці рук людських, оферуємо його Тобі, як Він став для нас хлібом життя. Благословенный Ты, Боже, навіки. Благословенный Ты, Пане Боже, существу, дякуючи Твою щедрості, на тримання вино, плод виноградної лози і праці рук людських, оферуємо його Тобі, як Він став для нас напоєм духовним. Благословенный Ты, Боже, навіки. Молитесь, братья и сестры, как мою нашу оферу принял Бог, Отец Священного. Нехай Пан Бог примет оферу службу Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на Христа и ученому Христу. Боже наш Отче, Ты просвятые сакраменты здійснюєш справу збавлення. Учини, как наше служение было угодным оферой, якую мы Тебе складаем. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. Вгору серця. Подякуємо Пану Богу нашому. Собрали Бога это и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсюду и всюду Тебе сказали подяку. Пане Святой Отче, всемогутный вечный Боже, Ты про своего милованного Сына Слово Твое створил человека, и удобрени свое отрадил его до нового життя, кому служит Тебе еще створение, прославляют Тебе уже откупленные и однодушно благословляют Тебе Твои святые. Так само и мы, разом с усими анgelами, обвещаем Твою хвалу с радостью, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершине. Собранный Боже, Ты святый, хранится всяких святых. Тому просим Тебя, освяти даровать свой Духа Твоего, как я ставишь для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, как добровольно выдавший на муки уже ухлеб, и подяку Тебе складаючи на мал и разгадал своим учениям, кажучи. Вяруйте и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, и якое за вас будет выдано. Подобным чином на вечері узяв хліб, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи. Вяруйте и ешьте, бо это есть хлеб крови мою нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таинница хлеба, обвящает
Wyznają Twojego współpraczni i czekają Twojego przyjścia w kraju. Wspominając śmierć i zmartwych powstanie Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb życia i chwili zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas wolnymi стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как всех нас, промающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie. Udoskonalaj Jego любовь razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всем духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які апостолів надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці вийшов з этого світу. І дозволь побачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили в делу житті вічному єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадлеку подобалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ojcze, всемогутную едность Духа Святого, вся пошана и хвала праз все веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, так, как нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво успокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольні от греху, и захованные от всякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавця нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодарство и моц и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш владариш на веки вечные. Супокой Пане, и заущуды будь с нами. Передайся ближнему знак супокой. Баран Божий, який береш на себе гріх світ, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе гріх світ, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе гріх світ, дай нам спокій. Боже, Барана Божий, что Ты берешь на себе грехи света, благословенные покликанные на вечеру Его. Пане, я не варт, как Ты вошел на меня, але скажи только слово, и будь оздоровлен душа. Благослови душа моя Пана, и ущу нутро мое имя Его Святое.
Chcemy być z nami. Chcemy być z nami. Молим się. Panie nasz Боже, нехай оживить нас святая вера, яку мы склали и приняли, как заўсёды з'яднаныя з Тобою любові мы приносили плоды, якія застаюцца на веки. Праз Христа, Пана нашего. Дякую за спільну молитву. Доброго вечора всім. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите у спокойствия.